Друзі, вітаю вас на сешені. Сьогодні у нас дуже особливий гість, який, на мою думку, дуже багато чого зробив по відношенню реалізації гік-культури в Україні. В даному випадку ми поспілкуємося саме про один окремий його шлях, а це саме професія левел-дизайнер. Тож, дуже дякую, Рен, що довідався до нас, і давай з тобою більш детально поспілкуємося про цю професію. Вітаю Дякую. знову. Дуже приємно, що запросили мене. Це не я, це продюсер запросив, якщо що. Дуже дякую, продюсер. Давай з самого банального почнемо загально. Розкажи, будь ласка, саме про себе, про старт цієї професії і чому ти захотів цей напрямок. Замово банально, так обширно. Мене звати Рен, мені 30 років. Останні 7 років я займаюся геймдизайном, левел-дизайном, розробкою ігор. Взагалі в мене дуже багато різних вподобань тим, чим я займаюся. Так? Я геймдизайнер чи левел-дизайнер. А є різниця між цим? Велика. О, про це поговоримо. Так. Зараз не працюю, займаюся блогерством, намагаюся зрозуміти, як працює геймдев. Мені це більш зараз імпонує. А от що саме спонукало вибір цієї професії? Просто любов до ігор? Чи щось там, реалізація якоїсь там творчості, або бажання керувати людьми? Що саме? Це, скоріш за все, любов до ігор була, тому що після школи всі задаються питанням, що робити після школи, і мені дуже імпонували ігри, і я хотів займатися розробкою ігор. Але коли ти задаєш себе питання, що таке розробка ігор, ти відразу думаєш про те, що є людина-програміст, яка сидить, щось там кодить, в неї виходить гра. Тобто щось поєднане з кодуванням. В мене дуже гарно було з точними науками, з математикою, з фізикою і так далі, тому подібне. І я пішов в КПІ навчатися, щоб стати програмістом. І в той момент життя я познайомився з людьми, які вже були в геймдеві київському. І мені розповіли про те, що окрім програмістів є ще геймдизайнери, які займаються тим, що розповідають, показують, якою має бути гра, концептуально, як вона має працювати і так далі, тому подібне. І взагалі геймдев – це дуже обширна історія. Коли мені розповіли про геймдизайнерів, я прям загорівся, тому що в той час, коли я навчався в університеті, я дуже сильно горів написанням різних там, не знаю, сценаріїв, виступів. Ми їздили групою людей, виступали на різних фестивалях, ставили постановки сценки. Для мене це теж була якась така от любов прям. І я вирішив, що я хочу стати геймдизайнером і робити ігри саме так. Добре, давай споглядаючи минуле. Які навички потрібні для геймдизайну? Я так розумію, що, скоріш за все, це уточнення буде, тому що, напевно, давай ми зазначимо, що робить саме геймдизайн. Тобто, яка саме зона відповідальності і що саме ти маєш робити в цій професії? Геймдизайнер – це та людина, по суті, з якої починається гра. Це людина, в голові якої створюється бачення гри, створюється те, як гра має працювати, що в ній має вистрілити, що в ній не вистрілить і так далі, тому подібне. І він це бачення намагається передати іншій команді людей, які будуть займатися цією грою. Ну, тобто, робота геймдизайнера, якщо так розбити по якимось етапам, то спочатку він пише one-pager, ідею свою на одній сторінці для того, щоб можна було, грубо кажучи, продати інвесторам. Є правила ліфта, коли ти заходиш з інвестором в ліфт, і тебе є час, коли ти їдеш в ліфт для того, щоб продати свій проєкт. Десь я таке чув, 5 хвилин, щоб вразити людину. Ну от, в геймдеві це теж працює, тому що як не крути, але для того, щоб зробити свій проєкт, тобі потрібні якісь інвестиції. Не завжди, але краще б, щоб вони були. Тому це реалізація власних ідей, чи все ж таки, наприклад, тобі дають якусь ідею, ти маєш її розширити, там, створити концепцію, підготувати? Ну, знову ж таки, тут все залежить від того, де працює геймдизайнер. Якщо геймдизайнер працює на якусь компанію, то компанія, скоріш за все, йому скаже про те, що є от така от
задумка. І тезисно однією строкою скаже про те, що нам потрібно зробити гру про бойову принцесу. Жанр там, не знаю, екшен RPG, чи Souls-like, чи, не знаю, стратегія. От, і далі розкручує цю ідею як хоче. І геймдизайнер починає думати про те, що як взагалі можна поєднати сеттинг, який тобі дали, з жанрами, які тобі дали. І починає писати цей ванпейджер, створювати якісь концепти для того, щоб прийти до начальства свого і сказати про те, що типу, от, є така ідея. Ну і якщо її апрувлять, наступний ванпейджер, якщо апрувлять, наступний крок, цей ванпейджер перетворюється в концепт-документ. В концепт-документі пропишуться більш детальніші якісь основні механіки, основні персонажі, на що націлюється, ну і трішечки прописується про те, як саме ця гра має захоплювати гравців, чи приносити якусь монетизацію, як вона має продаватися і так далі, тому подібне. Ну, тобто аудиторія, яка може бути монетизація, на яку Ну розрахована. так, але знову ж таки, концепт-документ, якщо ванпейджер це одна сторінка, концепт-документ це, я б сказав, 5 сторінок, можливо, 10. Ну, чим менше, тим краще. Чим більш стисніше ти можеш розповісти всю цю історію, то тим краще. І коли в тебе затверджується концепт-документ, в принципі, плюс-мінус в той момент починається формування команди, яка працює над грою. І коли в тебе затверджується концепт-документ, він переходить в більший документ, який прям, можна сказати, біблія для гри, геймдизайн-документ, з яким геймдизайнер працює от від цього моменту до кінця гри, він вписує туди всі якісь деталі гри для того, щоб робота геймдизайнера не тільки придумати, а передати своє бачення максимально чітко і правильно всій команді, яка працює над проєктом. Це як внутрішній довідник ти робиш. Так, це робиться як внутрішній довідник для того, щоб людина могла відкрити геймдизайн-документи, подивитися, що там, але відразу скажу, ніхто не відкриває геймдизайн-документи, не дивиться, що там. Тому що він розростається дуже велико. Якщо я казав, що OnePager – це одна сторінка, концепт-документ – це 5-10 сторінок, то геймдизайн-документ – це 100 сторінок і поїхали далі. І враховуючи те, що дуже важко услідкувати, де остання версія цього геймдизайн-документу, то це в тебе, не знаю, в кінці 5 геймдизайн-документів різної версії, і ти сам навіть, як геймдизайнер, інколи плутаєшся, де все ж таки остання якась інстанція. Тому це важлива штука, коли виникають якісь спірні питання, треба завжди в тебе є все записано, ти кажеш, от я тут написав, значить ми робимо так. Але я б сказав, що чим ближче гра до кінця, тим важче орієнтуватися по цьому геймдизайн-документу, тому що він дуже розростається. І, в принципі, в тебе вже є гра, і ти можеш не на папері, а на грі показувати про те, що, оце не працює, це працює не так, це треба переробити. Знову ж таки, з пливом часу може змінюватися концепція, розширюватися, додаватися або забуватися якісь аспекти. Так, є таке. Коротше, геймдизайнер – людина, яка придумує гру і транслює своє бачення і так далі, тому подібне. В принципі, в процесі розробки це ключова особа в даному випадку, тому що ти створюєш світ гри, ти створюєш якісь, не знаю, основні критерії, розширюєш і взаємодієш уже з розробниками, моделерами, чи як це працює? Я б не сказав, що це ключова, це скоріше фундаментальна якась, тому що, сказати, що геймдизайнер ключовий, ти і без програміста не зробиш, чи без артиста не зробиш гру. Вони теж ключові, не можна прибирати. Навіть без команди тестувальників ти гру не зробиш. Але так, з цієї людини починається проєкт, і я думаю, що нема жодного проєкту, в якому б не було геймдизайнера, який би розповідав, як виглядає гра. А які навички потрібно людині для того, щоб займати цю посаду, от з свого досвіду? Що саме ключове і саме важливе є те, що цінується компаніями, командами?
Я б, напевно, взяв би 3 ключові навички. Це креативність, це вміння аналізувати ігри, зрозуміти, що і як. І психологія. Комунікація, так, можна туди теж вписати цей, тому що креативність тобі, як я і казав, дають якусь Суху ідею, тезу, а ти маєш її так, і розширити. ти маєш її розширити. В аналітиці ти маєш грати в ігри і аналізувати, чому саме ця гра стріляє, а така ж саме там, не знаю, якщо ми беремо шутер, наприклад, то чому там цей шутер працює, а цей шутер не працює, хоча, в принципі, персонаж, пістолет, вороги і все одне і те ж саме. Тому ти маєш аналізувати, грати і аналізувати. І психологія, тому що ти маєш зрозуміти, як працює мозок гравця, як він бачить гру, що його зачепить, що його не знаю, буде утримувати, і він буде продовжувати. Розуміти, за які ниточки дьоргати в процесі саме самої так. гри. І як ти, в принципі, правильно сказав, тобі треба комунікувати з командою, яка дуже велика, і теж треба зрозуміти, як підійти до тієї чи іншої людини, де треба там, не знаю, поступитися, де треба нажати, де треба прийти до якогось компромісу. І зрозуміти, чому людина не працює так, як ти хочеш, щоб вона працювала, і не робить те, що вона це. Де треба дослухатись до людини, де треба. Взагалі, за перший рік своєї роботи геймдизайнером нас набрали молодих і недосвідчених. У нас було там людей 10 в компанії. Ми пройшли школу геймдизайну. Школу. Але за перший рік роботи ми дійшли до того, що геймдизайнер – це така людина, яка має знати все про розробку ігр, але потрішки. Трішки знає, як арт працює, трішки знає, як програмісти працюють, трішки знає, як аніматор працює, трішки знає, як там, не знаю, людина, яка за саунд відповідає, працює. І цього всього потрішки має знати. Але основні – це креативність, вміння аналізувати ігри і психологія розуміння гравців і людей. З точки зору саме навчання або, відповідно, якихось навичок чи освіти, що саме потребується, чи не потребується на випадку, чи, от як ти зазначив, мовні курси можуть дати тобі якийсь там бекграунд, і ти можеш стартанути в подальшому? Зараз дуже велика кількість, я бачу, різних ігрових академій, там, курсів по геймдизайну, левел-дизайну і так далі, тому подібне. Я, чесно, не знаю, наскільки вони гарні в нас в Україні. Я нічого не проходив. Можливо, були якісь думки про те, що було б прикольно прийти туди по цей, але просто знаючи про те, як в нас проходять деякі арт-курси, арт в плані для художників, я розумію, що дуже велика кількість курсів по геймдизайну і так далі, тому подібне, вони ніякі, будемо так казати. І я, коли приходив в сферу ігрову, я навчався вже, можна так сказати, в бойовому полі. В мене була на останній роботі, я працював з людиною з Турції. В Турції є академія геймдизайну, левел-дизайну. Він там навчався. І я розумію, що от коли є якась структура, там якийсь інститут, університет, який займається саме іграми, ігровими науками, можна так сказати, то там тебе реально вчать тому, як працює ця сфера. Коли ти записуєшся на курси, тобі можуть дати якусь базу, якісь стандартні розуміння. Знову ж таки, я доволі скептично відношусь до курсів, особливо коли є лозунг, за 2 місяці ти зможеш зробити гру. Так, ти можеш зробити гру. Я проходив якісь, безкоштовні ці, коли тебе там 5 лекцій, і ти зробиш свою гру. І тобі просто показують в Unity, як взяти асети, скерувати їх, і в тебе буде човник, який буде
літати по сцені і стріляти якісь астероїди. І ти такий, блін, круто, я зробив гру. Ну, Але не збрехали, ти зробив гру. Але суть в тому, що в цей човник, який літає і стріляє астероїди, ніхто грати не буде. От ми зараз не в яких 50-х роках, коли астероїд був в топі. В топі ігор. Зараз все дуже набагато складніше. От, тому до курсів я ставлюся скептично, але все, що я зрозумів, як я казав, я вчився в КПІ на програміста, і це дало мені розуміння, як працює програмна частина гри. Тобто мені з програмістами було легше спілкуватися, тому що я на якомусь базисному уровні розумів, що вони роблять, і що вони зможуть зробити, що вони не зможуть зробити, як це можна зробити і так далі і тому подібне. Я розумію, що мені б було б прикольно теж піти там, не знаю, на курси, не на курси, а на вчитись писати сценарії, наприклад. Теж розвивати свою креативність і розуміти, як працюють сценаристи, тому що це знову ж таки, коли пишеться книга чи сценарій, там теж йде розуміння того, як втримати читача чи глядача в Відповідно, якась структура все рівно ж є. Тому я б сказав, що тут чи технічна в плані, треба якесь технічне навчання в плані того, щоб ти там був програмістом чи дотично до цього професію мав, чи щось пов'язано з написанням сценаріїв і от в цьому напрямку. Ну і знову ж таки, якщо ти навчаєшся на там, не знаю, художника, то тобі не треба бути геймдизайнером, ти можеш стати артистом в грі і заробляти набагато більше грошей. Ну, от стосовно саме сторітелінгу, ти кажеш, що це здається умовно концепцію. Ти долучаєшся до створення саме сюжету? Чи необхідно тобі також мати навички сценариста? Дивись, ти мене питав, чи різні розуміння геймдизайну, левел-дизайну. Є ще наративний дизайн. І тут я поплавився. Роз'яснюй. Геймдизайнер – це людина, яка має бачення того, як працює гра. От. В маленьких компаніях, в яких нема великих бюджетів, за це от розуміння, за левел-дизайн, за сюжетну складову і, там, наприклад, за баланс в грі відповідає одна людина – геймдизайнер. От. Це така от велика складова. Але це, в принципі, неправильний підхід, тому що всі ці моменти, які я перерахував, це різні люди. Наприклад, за те, як виглядає гра, як вона працює і так далі, що в совокупності відповідає геймдизайнер. За сюжетну складову відповідає наративний геймдизайнер. Це людина, яка знає, як правильно написати сценарій, як правильно утримувати людину зацікавленість в сюжеті, в сторітелінгу і так далі, тому подібне. За те, як виглядають рівні і щоб гра гралась цікаво, проходилась цікаво, відповідає левел-дизайнер. І за те, щоб ці рівні не проходилися, а те, щоб винагорода за ці рівні була, щоб не було дуже важко там битися з якимись монстрами чи ще щось, відповідає гейм-економі дизайнер. От. Тобто, по суті, гейм-дизайнер має розуміти всі ці аспекти в гри. Але чим, не знаю, в кращій ти компанії працюєш, тим більше вирогідність того, що поруч з гейм-дизайнером буде наративний дизайнер, левел-дизайнер і гейм-економі дизайнер. Ну, це залежить від масштабності проєкту також в тому випадку, тому що все охватити, якщо гра дуже складна або об'ємна, складно одній людині це все в один талмуд написати, як ти казав, і ще перевірити все це. Скажи, будь ласка, ти з якими напрямками працював по іграм? В даному випадку там якісь рольові ігри, шутери. От з якими проектами сюжетно ти стикався? Коли доходить до цього питання, я завжди якось так, торможусь, але я в основному працював на мобільні казуальні проекти.
Починав я з хопа жанру, це Hide and Object Puzzle Adventure. Жанр. Ні, це мої улюблені гри. До речі, я навчився шукати горішки, щоб спіймати білочку, щоб врятуватися і відгукнути карету. О, так. Ти, в принципі, розумієш, про що це. Я думав, що ти жартуєш, а... Я не жартую. Ну так, Hide and Object Puzzle Adventure гри – це от те, з чого я починав. Це коли йдеться якась серія ігор, в тебе є там, не знаю, 20 рівнів, і ти от робиш так, щоб ці рівні, тобто робиш пазли на цих ігор, щоб вони якось... Заходиш в кімнату холостяка. Ну, грубо кажучи, так. От. І я дуже радий, що я почав з цього, тому що мені перша моя робота дала дуже сильну базу для того, щоб зрозуміти, як взагалі робляться ігри. Тому що це не звичайний матч-3 якийсь чи ще щось. Це гра з сюжетом, гра з персонажами, гра з дуже сильним наративом. Я б сказав, що там я був більше наративним дизайнером, чим левел-дизайнером. І, ну, коротше, це дуже-дуже сильна база. Далі, після цього, я пішов робити в мобільні ігри. В жанрі, там, не знаю, пасіанси різні, матч-3, що там було, коротше, судоку, ну таке. Фішка в тому, що просто мобільні ігри приносять більше грошей. От, і... Дивно чому? Так, і ну, аудиторія в них ширша, і в принципі ти починаєш розуміти, як не знаю, працює гра з точки зору продажів і так далі і тому подібне. Тому що хопи, це випускається одна гра, її приходиш і там буквально через 9 місяців випускається наступна гра такого, ну, типу, з цієї ж лінійки, просто там. Це як конвейерний якийсь. Це конвейерний. От, я пам'ятаю, я коли приходив, ми працювали там над 9-ю частиною гри. Коли я уходив, була вже там 11-та. Коли я спитав у своїх друзів, які там працюють, яку ми робимо, таке 15-ту. Ну, коротше. От, якщо ви думаєте, що Assassin's Creed – це конвейер, який без душі, то повірте, типу, це ще не так погано все. Ну, коротше, я перейшов в мобільний геймінг. І, в принципі, я там залишився майже до кінця, ну, що майже, до кінця. Останні, там, не знаю, 5 років я займався цим. І, в принципі, тут я перейшов на левел-дизайн мобільних ігор в жанрі матч-3 і так далі, тому подібне. Дуже багато людей недооцінюють ці ігри, кажуть про те, що типу, так, казуалки це не гра і так далі, тому подібне. Але мені здається, що в плані левел-дизайну, в плані психології гравців і так далі, тому подібне, саме матч-3-шні ігри, мобільні проекти дуже сильно показують, як треба керувати гравцем, щоб він грав і залишався в цій грі. Тому що монетизація дуже сильно залежить від того, монетизація дуже сильно залежить від того, скільки годин гравець проведе в твоїй мобільній грі. Тому що вони фрі-ту-плейні, але монетизувати це якось треба, тому треба не так, щоб гравець пограв і такий все, мені не цікаво, я вийшов. Ну, знову ж таки, якщо це фрі-то-плейні ігри, в більшості вони не мають завершення, не мають кінця. І от з точки зору саме психології, я якось також з нашими гостями спілкувався з приводу цього, що у людини є фактор початку і завершення будь-якої дії. Якщо дія не завершується дуже довго, це нас виснажує. Морально, психологічно ми психуємо, тому що немає цього завершення. Бінго, ми там виграли щось. Як в цьому форматі отримати гравця? Постійно додавати йому якоїсь причинки, набирати оберти, піднімати ставки. От які головні фішки маніпуляції ти можеш зазначити? З самого початку, наприклад, і до, там, не знаю, лайфтайм проєкту. Починається проєкт. Кожна казуальна гра починається з того, що ти робиш перші 150 рівнів, з яких 50 перших рівнів вони максимально ізічні. Ти маєш, гравець має зрозуміти, як працює твоя гра.
От. Ці перші 50 ігор людину просто ведуть за ручку, вона грає в гру і їй сиплять різні там, кристалики, монетки і так далі, тому подібне. В неї ресурсів просто море. От. Але і гра, в принципі, не винуждає тебе щось з цих ресурсів витрачати. От. Але, можливо, десь на рівні 20-му ти знаходиш таку річ, як Paywall. Тобто ти знаходиш рівень, який легкий, але не такий легкий, як 20 рівнів до того. От. І ти його проходиш, ти можеш його пройти, і тобі після кожного твого фейлу гра каже про те, що ну, докинь тобі кристалик сюди, і ти можеш, там, тобі дадуть ще 5 ходів, і ти розумієш, що цих 5 ходів тобі вистачить для того, щоб пройти цей рівень. А в тебе цих кристалів, там, наприклад, 20. Ти такий думаєш, ну, один з 20 витрачити, то не так непогано. Ти витрачаєш, гра проходиться, наступні рівні теж ізі йдуть. І ти згадуєш, як прикольно було витрачати цей кристалик, і як легко стає грати далі в цю гру. От. І ти починаєш використовувати ці кристалики. Ти ще думаєш про те, що тобі ці кристалики навалювали минулі 20 левелів, просто вони падали один за одним. Але вони будуть падати до 50-го левелу, але в тебе вже підсадили на ці кристалики, на те, що ти можеш з ними грати, і гра стає ще веселішою. І після 50-го левелу в тебе починається така міні-ломка за кристаликами. От. І ти після 50-го левелу йде крива складності. Тобто 10 рівнів. Перші 2 рівні ізі проходяться взагалі. Потім є мід, рівні з мід складності. Ну, тобто челендж є, але не такий сильний. Далі йдуть хардові левели разом з мід складу, ну, типу, мідовими левели. Інколи ізі можна зробити. Ну, комбіновані якісь. Так, комбіновані йдуть. І в кінці в тебе дають 2 супер екстрім левела, на яких ти можеш їх пройти без донату. Але ти маєш просто весь свій скіл вкласти в ці рівні, для того, щоб їх пройти. І в тебе завжди, коли ти будеш проходити ці рівні, в тебе завжди буде не вистачати там буквально 2-3 ходів для того, щоб закінчити цей рівень. От саме тієї кількості, щоб ти взяв той кристалик і вставив туди, і все... Щоб не було, наче, і колосальної різниці, а в то ж саме дуже було привабливо, заманчиво, бо ж тютельку-тютельку. Так. Але, наприклад, і тут є 2 види гравці, які купуються кристалики, вводять, і вони такі ха-ха, от про те завершеність, яку ти сказав, в принципі, вони отримують оцей, не знаю, дофамін, чи як він там називається, я не пам'ятаю, ендорфін. Ну, коротше, отримують емоцію і такі круто, класно грають далі. І є люди, які трайхардять. Вони проходять цей рівень самі, вони самі проходять, і вони такі: оце я крутий, я пройшов челенджевий рівень. І вони думають про те, що вони прям боги, вони можуть пройти все. Вони починають наступний рівень, а наступний рівень у нас який? Ізічний. І вони проходять наступний рівень різень, і оце емоція, те, що вони такі круті і так далі, ще буститься. Тому що Де більше азарту. я ще пройшов рівень, і просто я його, над тим я сидів там, типу, не знаю, цілий день, а це я пройшов за один трай, я прям мега-геній. І ти проходиш наступний, він теж ізічний, ти такий: вау, клас! І ти знову доходиш до якогось хардового левелу, і, ну, цикл повторюється. І на якомусь циклі все ж таки додавили його заплатити. Ну, так, є таке, що на якомусь циклі цей. Про завершення додається якісь евенти. Якщо ти граєш в мобільні ігри, знову ж таки, є мапа, на якому ти проходиш, там, типу, знову ж таки, грубо кажучи, ці 10 рівнів просто на цій мапі, ти його проходиш, і тобі цікаво про те, що там, не знаю, подивитися, яка мапа далі буде. Чи там побути в якомусь івенті, чи якось так. От. Ну, і це ось якось веде гравців. Є дуже велика кількість скритих механік, про яких гравцям не кажуть, але вони все рівно працюють. Наприклад, про те, що типу, якщо ти сидиш на рівні хардовому більше, ніж треба,
ніж там запрямував левел-дизайнер чи гейм-дизайнер, то цей рівень перебудовується в easy level. І тобто на 25-й раз, коли ти граєш цей левел, ти будеш грати в нього ж, але він буде ізі. Ну так, тому що є ризик втратити гравця в даному випадку, Так. якщо він все ж таки не зможе пройти далі. Угу. А спонсор цього випуску мій магазин Даріус. Тож, якщо хочеш підтримати мене, завітай до нашого фізичного магазину в місті Київ або до нашого сайту та обери будь-який подарунок для геймера. Посилання залишу в описі. По плану, у мене є таке питання: які найчастіші проблеми бувають у новачків в цій професії? Ти знаєш, це от з погляду рожевих окулярів. Іноді люди дуже сильно ідеалізують професію, там вважають, що там прийду, все порішаєш, все зроблю. А насамперед це не так там просто, або є якісь внутрішні складнощі. Що от в твоїй професії було от те, що тебе здивувало, те, що ти не очікував, або навпаки, типу, а що так не роблять? Ну, останні 2 роки я попрацював як начальник відділу левел-дизайнерів, і моя робота була якраз от знаходити людей, щоб наймати їх, і я наймав новачків. Тому що, напевно, перша проблема – це те, що люди не вірять в те, що вони можуть стати левел-дизайнерами чи гейм-дизайнерами. Вони навіть не уявляють, що є така робота. Ну, наприклад, я не уявляв на старті, що є гейм-дизайнер чи левел-дизайнер. Я знову ж таки повертаємося до того, думаю, що є програміст, і він все робить, і типу так далі, і тому подібне. Зараз, можливо, і не так, але я стільки людей наймав, які такі: о, прикольно, я не знаю. Я грав в ці ігри, я не знав, як вони робляться. От. Є інша проблема, і вона не знаю, найважча, напевно, це те, що люди якраз от приходять і думають про те, що вони зараз роблять новий World of Warcraft, і, типу, в них така геніальна ідея, і вони знають, як її зробити, і просто гроші в кишеню будуть просто отак от падати. Тому що, типу, вони пограли в Warcraft, їм щось не подобається в Warcraft, вони б зробили такий же Warcraft, але без якогось елементу, наприклад. От якось так, без того ж пейволу, наприклад. Ну чекай, ти кажеш, що якраз ти займався набором команди. Які для тебе були ключові моменти, от коли приходила людина новенька, яка, мабуть, до цього ще не працювала? От на що саме ти акцентуєш своє бачення? От це те, що може бути цікаво для глядача, який тільки може думати за цю професію, або от якраз зацікавився. Які критерії були для тебе? Критерії креативність і аналітичний склад розуму. Знову ж таки, ці стандартні кити, які були. Угу. Як ти міг це перевірити? Ти дав якесь тестове завдання? Я давав тестове завдання. Ну, дивись, за психологічний аспект відповідав HR, який спілкувався з цією людиною. HR, вони більш знають, як люди там, не знаю, поводяться, де адекватна людина, де неадекватна. Це можливо, але чекай, в процесі роботи люди по-різному можуть розкритися. Так, але мені, в принципі, казали про те, що типу, там, от є така людина, вона по спілкуванню адекватна, в неї там амбіції на такому-то рівні і так далі, тому подібне. Типу, от, можна з нею спрацювати. HR, в принципі, знали, що мені було потрібно від людини. А від людини мені було потрібно, якщо це новачок, якого немає якогось досвіду, це людина, яка буде мене слухати. Ну, в плані не те, що я там, типу, якийсь деспот, який буде казати про те, що типу, прийди і зроби мені чай чи ще щось. Ні, буде розуміти, що ти кажеш. Буде розуміти, що я кажу, і буде, ну, вона хоче навчатися. От, і тому вона буде слухати. От, далі я з цією людиною теж спілкуюсь, я задавав якісь стандартні кейси. Так як у людини нема якогось досвіду, мені був цікавий ігровий досвід. Це от про аналіз, те, що я тобі казав. Коли людина грає, так чи інакше, в неї є наіграність, надивленість в проєктах. І вона може зрозуміти, де гарний проєкт, де поганий проєкт і так далі, тому подібне. Я питав про те, скільки вона грала, у що вона грала і які результати в цих іграх. Коли отримав якісь відповіді, я їх теж аналізував,
спираючись на те, що я знаю, що там в цій грі за такий час можна там досягти таких-то цих, я розумію, наскільки ця людина буде швидко там, не знаю, грати, створювати рівні і так далі, тому подібне. Плюс, якщо людина вже десь працювала до цього в якійсь маленькій компанії, я питав про те, як вони працювали на цій компанії, які в них був процес створення рівнів. Якщо людина могла мені розповісти чітко, що за чим йшло, я такий, ну окей, добре, це круто. Якщо не могла, то я такий, ну, може є розуміння якесь, але треба тут попрацювати. Ну і далі було тестове завдання. Я давав якісь ігри з тих, що ми робили на фірмі. Казав пройти як мінімум 50 рівнів, тому як я і казав, що перші 50 рівнів, вони такі ізі. І якщо у людини є досвід, вона їх пройде дуже швидко. От. Тому я казав від 50, мінімум 50 пройти за тиждень. І далі повернутися за тиждень і сказати, який максимальна кількість рівнів вона пройшла. Якщо людина повертається і каже, що я пройшла там 200 рівнів, то я розумію, ну, типу 200 і більше, я розумію про те, що людина реально шарить, як можна грати в цю гру, і, ну, типу, сиділа і грала. От. Якщо він каже, ну, я пішов 51 рівень, то, ну, скоріш за все, чи левел гри в неї дуже маленький, чи, ну, вона взагалі гру не відкривала. Скажіть, це не була зацікавленість, я думаю. Ну, так. Далі до цього я кажу зробити розбір цієї гри, ну, щоб перевірити реально аналітичну спроможність цієї гри. І я даю якісь основні тези, там, типу, геймплейна, як ця гра, візуальна, як ця гра. Я, чесно, зараз не згадаю всі ці, але спробую. Геймплейно, візуально, що знаходиться поза межами цієї гри. Тобто ти граєш матч 3, закінчив сесію, нащо ти це зробив? Тобі подобається, це не подобається. От. Потім сюжетна якась составляюча цієї гри, якщо там вона є. Ну і розбор якихось там геймплейних механік і так далі, тому подібне. Я давав якісь тези для того, щоб людині було легше, і людина описувала по цим тезам, що їй подобається чи не подобається, вона змінила і так далі, тому подібне. У мене було якесь розуміння, у людини теж може бути якесь розуміння. Якщо воно сходиться, то, в принципі, я розумію про те, що все добре, ми спрацюємось. Якщо ні, то... А чи був такий момент, коли ти давала тестове завдання пов'язане з проєктом, який, знову ж таки, ви робили, і тобі людина каже, от тут би я зробив би інакше. І ти такий сидиш, о, а реально, треба було зробити таким чином. Так, є таке. Ну, дуже велика кількість людей приходить і кажуть про те, що, типу, тут краще б зробити так чи інакше, і ти такий, блін, це... Чи це реально крута ідея, про яку ти не подумав? А може чи свіжий погляд, бо в процесі розробки, знову ж таки, око може замилитися. Так, є таке, дуже сильно. Я більше скажу, що ми коли створюємо рівні, ну, коли ми створювали рівні до левел-дизайну, у нас була команда з 5 людей, на проєкті було 2 людини, 3 людини, жодного разу не одна людина. Не може бути так, щоб левел-дизайнер був один. Чого? Тому що левел-дизайнер створює там, наприклад, 7 рівнів, і ці 7 рівнів тебе потестити. Ми не віддавали їх тестерам, ми віддавали їх іншому левел-дизайнеру для того, щоб він пограв і написав свій фідбек. У нас один день був створення рівнів, один день ми тестили, але в жодному разі не свої рівні. Свої рівні ти маєш потестити, коли їх ти створюєш, щоб впевнитись в тому, що твоя задумка, яку ти вклав в цей рівень, працює, тому що ти тільки знаєш свою задумку. А віддаючи іншому левел-дизайнеру, він може розгадати твою задумку, чи не розгадати, чи може якось зламати, зіграти по-іншому і так далі, тому подібне. От, тому ми... Ну, це, знову ж таки, за замильність ока, за якусь там, не знаю, ти створив рівень, це твоя дитина, і ти не хочеш сказати, що він поганий, і ти будеш її захищати і так далі. Ні, як мінімум просто буває так, наприклад, коли мені потрібно було писати текст для огляду, я от скидаю комусь почитати, і я замилене око, тому що я не бачу умовних тупіших помилок, які там може бути, бо в голові воно тобі так дуже чітенько все йде, ти вже додумав і так далі. Так само може бути і в процесі саме розробки. В голові в тебе все склалося, і ти не помічаєш цих маленьких помилок. А скажи, будь ласка, чи були якісь такі дуже смішні, комічні ситуації в процесі розробки? Ну такі, знаєш, може професійний гумор присутній?
Насправді в кожній компанії є така фішка з текою, в якій збираються чи арти, чи якісь там, не знаю, левел-дизайнерські чи геймдизайнерські рішення в плані візуалу. Тому що, знову ж таки, це можливо за замильність і так далі, і тому подібне, але коли ти щось створюєш і так далі, ти такий, ідеальний рівень, віддаєш його комусь, щоб тобі там сказали апрув і так далі. А ця людина дивиться і каже, ти мені тут членів намалював. Типу, а ти такий, ти зробив це, і ти навіть не задумуєшся про те, що воно на щось схоже. І в кожній компанії, в якій я працював, була така тека з скрінами якихось таких моментів, коли там артисти щось скидують, там, типу, кажуть про те, що подивіться, яка печера. Ти так дивишся і думаєш, є одна проблема, ця печера схожа на І це, напевно, такий якийсь такий комічні моменти, де це. Кожен раз, коли ти даєш якийсь фідбек на якусь роботу когось, в голові в тебе це по одному виглядає, а коли воно в результаті, ти на це дивишся, такий, господи. А з твого досвіду, чи були моменти, коли спеціально залишали саме такі смішні моменти, далі просували в гру? Типу, ми розуміємо, що це біда, але давай залишимо, посміємося. Тому що я пам'ятаю, що в ігровій індустрії були ситуації саме в левел-дизайні, коли там доріжка, по якій там пересувався персонаж, була сформована саме фаличним символом. Якщо згори подивитися, ми розуміємо, що це було. І так і залишило на релізі. І я не думаю, що, знаєш, ніхто це не помітив. Насправді, якщо ми кажемо про мобільний геймінг, то це намагаються прибрати. Не залишають і так далі. Інколи бувають такі шутнічки, які це бачать, але просто такі, ми не скажемо начальству, ми залишимо. Хай буде там, і якщо хтось знайде і так далі, тому подібне, буде весело. Але взагалі такі моменти стараються прибрати. Але це, знову ж таки, в мобільному геймінгу. А якщо ми кажемо про великі проекти, то залишити якусь пасхалочку таку для гравця, який нишпорить десь, то чому б і ні? Підпис творця. Ми, в принципі, з тобою частково це питання обговорили, як сильно впливає дизайн рівню гри на сприйняття продукту. В принципі, аспекти утримання і взаємодії з гравцем. Так, є гарний, це дуже сильна частина левел-дизайн, тому що, по суті, левел-дизайнер, якщо, знову ж таки, геймдизайнер робить ідею гри, левел-дизайнер втілює так, робить так, щоб геймплейні якісь фішки працювали. Він створює рівень, розкидує на них якісь механіки і так далі, тому подібне. І він теж дуже має зрозуміти, де що знаходиться і на що. Наприклад, в грі Wolfenstein, New Order чи New Colossus, я не пам'ятаю, який, в одній із нових ігор. Із нових? Так, із тих, що виходить, як із нових, вже багато років пройшло, я дивився, в 2015-му вийшло чи щось таке, тоді. Але, так, із нових. Із нових ігор всі хвалили і Wolfenstein, і першу, і другу частину, ці нові першу, другу частину. Але була проблема одна дуже велика, те, що левел-дизайн в цих іграх робила якась людина, яка взагалі не розуміє за якісь основні моменти. Тому що ти міг прийти на якусь локацію, перестріляти всіх поганих хлопців, а потім ти зовсім не розумів, куди тобі треба йти. Тому що темна локація, стоїть там, не знаю, світло. Людина на рівні підсвідомості, вона йде до світла. І там, де світло, має бути прохід якийсь. Але ти йдеш до цього світла, і там діжки стоять, і ти не можеш пройти. А насправді прохід знаходиться десь в самому темному закутку. І ти такий, а чого воно тут, чого не підсвічується? І ти ходиш по цій локації, ти не можеш зрозуміти, що і так, виникає якась фрустрація, і це дуже погано, тому що
гравці, які не зможуть знайти вихід з пустої локації, просто нажмуть Alt F4 і більше ніколи не запустять цю гру. Ну, тут погоджуюсь. Це можливо було доречно в грі, де є доволі пропрацьована локація, і щоб спонукати гравця, щоб він досліджував цю локацію, я можу зрозуміти, якщо б так було зроблено. Ну, типу, не подавали прям під носом, що йди сюди. Але я так, наскільки пам'ятаю, він більш динамічний шутер саме Wolfenstein, і це має бути більш динаміці. Не треба там зупинятися і щось вишукувати. Ну от фішка в тому, що типу має бути динаміка, що ти там прийшов на локацію, поборовся з кимось, пішов далі. Не зупиняєшся, Ну, так. ти йдеш далі. От, якщо б це був якийсь там, не знаю, Souls-like, де ти вбив якогось боса, в тебе є арена, і ти такий, так, тепер я хочу подивитися, що тут на цій арені знаходиться, що я можу полутати, може там якийсь портрет висить, який дасть мені там частину лору, і я зрозумію, чому там, типу, цей бос саме тут, і як він тут опинився, і так далі, тому подібне. Wolfenstein це не про це. І там дуже багато таких. Я сказав один такий приклад, але там і з маркуванням того, що там не знаю, дуже яркі якісь жовті лінії, і тобі здається, що ти маєш крапкатись там, типу, не знаю, по цій там драбині чи ще ти не можеш, і тобі треба там крапкатись по якійсь драбині, яка взагалі ніяк не підсвічена, не відмічена чи ще щось. Ну коротше, наскільки я пам'ятаю, дуже велика хвиля не хейту, а типу критики прийшла Wolfenstein саме за те, що взагалі було якось незрозуміло, куди йти, і незрозуміло, хто робив левел дизайн. В Думі, наприклад, теж є проблема. Я проходив Doom 16-го року, який не Eternal, а Новий. просто Doom. Так, новий. От. І гра динамічна, дуже прикольно, але мені не вистачало того, щоб по суті, це арена-шутер. Ти заходиш на арену і ти маєш перестрілюватись з ворогами. Мені не вистачало того, щоб я міг якось взаємодіяти з ареною. Тобто ти приходиш, тебе закидують ворогами, ти їх бігаєш по колу, розстрілюєш, йдеш далі. От. В Eternal, в принципі, це змінили, додавши більше там вертикальності, якихось цього граплінг-хук додавали. Жодної гри зараз нема без хука цього. От. І стало більше якось цікавіше, але знову ж таки, це про левел дизайн. Я єдиний рівень з Думу 16-го року запам'ятав з порталами, тому що там можна було якось відстрілитись, вийти в портал, вийти з іншого порталу. Ну, коротше, от. Це було там два таких рівня. Один, коли запускається якийсь реактор, я не пам'ятаю, там все крутиться, стягується, і ти бігаєш. Там наче навіть не портали були, а якісь типу джампади чи щось таке. Ти можеш стрибати з платформи на платформу. І ще один рівень був з порталами, де ти заходиш там знизу, десь виходиш зверху. Ну, коротше, це цікаво. Тобто, в даному випадку у левел-дизайні пропрацювання саме алгоритму дії гравців на арені або на якоїсь там місцевості, це перераховується також оці от маячки, куди треба пересуватися, куди треба йти. Так. Але якщо не порівнювати старі ігри і нові ігри, в старих іграх не було так сильно напихано цих маячків, наскільки пам'ятаю, було потрібно більше часу досліджувати. В нових зараз це на кожному кроку тобі показано, де крапкатися, де піти, де там потерто, де там жовта стрічка намазана. Це більш пов'язано з тим, що дуже багато тайтлів і у людей мало часу і немає часу досліджувати, потрібно динаміці проходити продукт. Тобто розвиток саме напрямку левел-дизайну. Раніше це не було потрібно, чи просто до цього не дійшли? Чи воно пов'язане з тим, що велика кількість проєктів, мало часу і треба прискорювати процес проходження? Ну, раніше це було. Просто раніше не було такої кількості ігор для того, щоб, не знаю, конкурувати один з одним і вигадувати щось нове. Наприклад, це, напевно, найбанальніша історія про левел-дизайн, гейм-дизайн – це Маріо. З його тим, що типу ти маєш йти зліва направо. От. І те, що в тебе є, ти починаєш на центрі екрану завжди, ти можеш піти в іншу сторону, ти впрешся в екран, ти можеш піти туди, коли треба, і потім камера централізується так, щоб ти був саме з цієї сторони. Коли ти там знаходиш першого моба, першого гумбу, він там рухається і падає, ти розумієш, чому він поганий, що
левел-дизайнер чи гейм-дизайнер так зробив рівень, щоб ти 100% став в той момент, де ти стрибнеш так, щоб дістатись до цього блоку з знаком запитання, що з нього вийде інший гриб. Ну, коротше, такі моменти були. Але знову ж таки, якщо Wolfenstein чи Doom згадати, не знаю, ти грав в старі Wolfenstein чи Doom? Wolfenstein так, Doom я просто не пам'ятаю, яку саме. Ну, якщо ти грав в ці ігри, ти пам'ятаєш, що там теж, в принципі, арена-шутер, ти заходив, завжди було про пошук ключів, ти заходив, а потім, коли ти всіх вбивав, тобі треба було йти по цим лабіринтам, а вони піксельні і однакові, і ти міг легко загубитися в цих лабіринтах, і ти такий, куди, що, і так далі, і тому подібне. Але тоді це працювало, тому що, по суті, нічого і нема більше того, щоб, щоб ти такий Alt F4 піти, там, типу, не знаю, щоб щось пограти. Ти проходиш цю гру, тому що Doom, в принципі, в свій час був революційним, тому що, реально нема чого такого. Типу, тебе навіть і ці коридори, вони якось додають тобі якогось, не знаю, кайфу, тому що ти знаєш, що ти коли прийдеш в цей коридор, ти можеш піти далі. От. Але якщо б і зараз робити такі коридори, то ти просто потикаєшся туди-сюди, такий, так, мені так впадло це от шукати, куди ми йти, я краще піду в іншу гру, яка, в принципі, мені більш-менш нормально показує. Але, в принципі, да, тут є така фішка про те, що не можна дуже сильно вести гравця за ручку, щоб треба йому дати якийсь челендж. Це взагалі, це от левел-дизайн – це про баланс. Про баланс того, щоб людина отримала челендж, але при цьому не отримала фрустрацію. І оцей от баланс, він будує той фан від рівня, від ігри. Типу, ти щось зробив, тебе якось показав свій скіл, чи зрозумів, як можна пройти якийсь рівень, і гра тобі, там, не знаю, як винагороду дає, чи там якусь кат-сцену, чи там, не знаю, якийсь сейф-пойнт, чи ще щось. Це от теж дуже важливо, і це робота левел-дизайнера і гейм-дизайнера зрозуміти, як правильно збалансувати фрустрацію і челендж. Давай так. Наступне питання. Проект мрії. От в процесі, коли ти працював гейм-дизайнером, до якої гри існуючої на той момент, або от наразі зараз думаючи, ти хотів би долучитися до розробки. От, можливо, ти хотів щось виправити, знаючи, що там є якісь більш такі явні ляпи, або, наприклад, просто там долучитися до гри, яка тобі дуже подобається. Я дуже сильний фанат різних екшн-ігр, слешер жанрі, типу Devil May Cry, Bayonetta, God of War і так далі, тому подібне. От. І я дуже сильно люблю Souls-like ігри і платформери. Це от прямо от моя любов, дуже велика. Я б хотів зробити якийсь свій екшн-платформер, чи платформер-слешер, чи попрацювати над слешер-грою. Якщо б мені вдалося б якось попрацювати, там, не знаю, над Devil May Cry, наприклад, якийсь, я б взагалі, це можна сказати про те, що моя гейм-дизайн-кар'єра, левел-дизайн-кар'єра от прям на піки. От. Якщо б мені вдалося зробити щось, щоб було на рівні якихось гарних платформерів, екшн-слешер ігор, то я прям теж, це, в принципі, до чого я зараз йду. Попрацювати, хотів би з Capcom попрацювати, знову ж таки, тому що в них зараз момент, коли вони прям на піки. У Capcom буває два стани. Вони бувають капгодами, як зараз, коли вони роблять якісь проекти, і вони вистрілюють, і всі її купують, і кажуть, о, господи, гра року. А буває, що вони в стані крепком, коли вони яку б ігру не випустили, все дуже погано, і, типу, коли цю компанію вже Xbox купить для того, щоб, типу, якось, не знаю, показати їм, як правильно робити, там, не знаю, ігри чи ще щось. Гроші, не ігри. Гроші, та. Твої подальші плани. Ми от поговорили про професію, але ти зазначив, що ти працював
Наразі ти вже не працюєш за цією професією, і в тебе інший шлях розвитку. От що саме? Що ти хочеш реалізувати? Ну, зараз знову ж таки я намагаюсь більше сконцентруватися на аналізі ігор. Я зараз запускаю свій блог, роблю твіч-трансляції, граю в ігри, намагаюся зрозуміти, що і як. Ну, типу, коли я працював, в мене було дуже мало часу для того, щоб пограти в ігри і от саме в аналітичну частину поглибитись. Тому я слідкував за проектами, але слідкував так, що типу, я там дивився якісь чи walkthrough, чи якісь там огляди, чи ще щось. Цього б мені вистачало, але хотілося більшого. Ну, типу, самому почіпати, потрогати, подумати, що і як, і так далі, тому подібне. От, тому зараз я займаюся більше цим. Хочу набрати аудиторію свою, для того, щоб з цієї аудиторії потім піти там, до якоїсь людини, в якої є гроші, і сказати про те, що в мене є ідея свого проєкту. Ну, знову ж таки, one-pager, дати пропітчити, сказати про те, що типу, от така от ідея, є аудиторія, яка мені довіряє і знає, що, в принципі, моя гра може бути гарною. Я не можу сказати, що вона буде там, типу, прям 10 з 10 всі будуть давати гроші і продовжувати просити продовження. От, я можу сказати про те, що типу, я намагаюся нормальну гру зробити. З грошима від інвестора я хочу зібрати команду. І взагалі, може навіть не з грошима, може через людей з моєї аудиторії будуть люди, які теж хочуть зробити щось. От, зібрати команду, зробити свій проєкт, і ну, це от моя зараз така мрія. Навіть я сказав про Capcom, але я б на першому місці в мене зробити свій проєкт, на другому попрацювати там з Capcom'ами чи з Riot Games, але не над League of Legends, а над якимось сайт-проєктом. Знаєте що, глядачі? От записуємо цей момент. Почнемо таким чином. Створюю спочатку свій проєкт, потім Capcom пропонує купити в нього гру, він дає авторське право, і вони з Capcom роблять ще наступну частину його гри. От так воно і буде. 100%. Це от прям ідеальний. Це найкращий варіант. Але слухай, це дуже гарна ідея в тебе. Я дуже зичу тобі, щоб це вийшло, тому що це кльово. По-перше, в тебе є досвід, по-друге, аналітика, плюс створення аудиторії, вони побачать твоє бачення, мислення. Може, знайдуть люди, які також будуть розглядати і поділяти твою ідею. І в будь-якому випадку я дуже поважаю людей, які в Україні створюють щось своє. Тому посилання обов'язково я залишу під цим відео на особисті сторінки. Будь ласка, підтримайте, поспілкуйтеся та, може, також надайте якісь ідеї, це буде дуже чудово. І тут вже, відповідно, буде відповідь твоя глядачу, тому що наш останній блок – це звернення до глядача. Будь-які заклики, можливо, поради стосовно професії, за що ми саме говорили, або будь-які меседжі, які ти хочеш донести. Так, більше, що б я хотів сказати, це не бійтесь пробувати себе в гейм-індустрії, якщо вам хочеться цього. Але якщо ви без досвіду і йдете кудись працювати, зрозумійте, що, можливо, ви щось знаєте, але ви знаєте, ну, типу, якусь маленьку частину від того, що взагалі як роблять ці ігри. Тому приходьте, спілкуйтесь з людьми, не бійтесь задавати питання про те, як працює той чи інший аспект створення ігор. Я взагалі перший рік, коли працював, приходив до кожного начальника відділу і казати: «Здрастуйте, я трішечки дурненький, я не знаю, як працює арт, я не знаю, як працює анімація чи ще щось, розкажіть мені». Ви така, типу, крута людина. І ця людина просто бере тебе за руку і такий: «Я тобі зараз все розповім, як це тут працює». І ти прямо максимально типу, накидуєшся оцими всіми знаннями людини з досвідом. От. Тому не бійтесь, пробуйте, понижайте свій рівень, не знаю, ЧСВшності якось так, але не дуже сильно для того, щоб на вас не їздили. От. І робіть ігри. Якщо ви зацікавлені, то пишіть мені, можливо, ми разом зробимо якийсь свій проєкт, не знаю, на геймджемах якихось там
не знаю, за 2-3 дні щось накидаємо і з цього вийде якийсь. На крутий Unity за проект. 5 днів зробимо проект. Ні, ну, типу, на джемах щось роблять за 2 дні там якісь. Це я проекти. більше за курси маю на увазі. А, за юні. Це вже все, жарт втрачений. В нас по традиції завжди даруємо подаруночок, знак, як спогад, що ти в нас був. Ось. Я, як скажу, я не обирав, це вже, як завжди, пані Келі. Під шумок вже все порішала в даному випадку. Тримай це тобі на згадку, що був у нас в гостях. Я сподіваюся, що бесіда тобі сподобалась як мінімум. Мені Так. дуже сподобалось, тому що я взагалі не орієнтуюся в ігровій індустрії, хоча типу ж блогер, скажімо так. Але в будь-якому випадку дуже дякую тобі, що допоміг мені зорієнтуватися в цій професії. Вам, глядачам, дуже дякую, що ви були на сейшені, що ви подивилися, послухали нас в даному випадку. Я так розумію, що ще буде як подкаст. Тож, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте, долучайтеся. Я так розумію, що найближчим часом у Capcom буде новий тайтл. Боже. Дякую за те, що цей дуже гарний у вас тут магазинчик. Приходьте сюди. Тут Все, дуже пішла реклама, тобі потім гроші заплатимо.